Збираю подрамник Opel Zafira. Знімаю рычаг і дивлюся, що ось це років 5 назад ця машина їздила, може трохи менше. Хтось поставив медну смазку і вона от продержалася, хоч би що. Ось я знімаю. От, все на медній смазці і легенько викрутилось. Головне зірвати, а далі воно легенько все викручується. От тобі медна смазка стільки простояла і вона добре служить.